Приїхала до Івано-Франківська, аби покінчити життя самогубством. У ніч на 1 лютого в Угринові 19-річна дівчина потрапила під потяг. Як з'ясувалося згодом, зробила вона це навмисне. Загибла була мешканкою Волинської області. Незадовго до смерті приїхала до Івано-Франківська. За даними, які встановила поліція, дівчина любила це місто. Біля тіла правоохоронці знайшли записник та передсмертну записку покійної. Подробиці далі у прямій мові. Повідомлення надійшло від машиніста потяга Чернівці-Київ про те, що він змушений був застосувати екстрене гальмування, проте уникнути наїзду на людину, яка лежала на рейках, не зміг. На даний час особу потерпілої нами встановлено, було повідомлено родичів. В нас приїхала, так як на місці події було вилучено записничок та телефон, які встановили, скажімо, згідно чого ми почерпали інформацію. У записничку йшлося про те, що дана особа мала намір покінчити життя самогубством і те, що їй подобається місто Івано-Франківськ. Ми думаємо, що в зв'язку з тим вона відвідала наше місто. Проживала в невеличкому, зняла кімнату в невеличкому готелі міста, там і проживала з 21 січня. Допитані власники цього готелю, проведено бесіди телефонні з батьками, з друзями помершої. На даний час відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України з позначкою самогубства. Проте ми встановлюємо всі обставини, можливо, були якісь факти доведення до самогубства або якісь інші обставини. Це буде встановлено в ході розслідування.